Сейчас вот только за этот эфир уже третья сирена звучит. Полный крах украинского контингента в российском приграничье, а также началом конца для всего киевского режима. О, у тебя рака пошла. Чуть-чуть дрон взбесился, напал на меня. И мы, и наши дети их воспринимаем и должны воспринимать как смертельных врагов, подлежащих уничтожению. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це свіжий, гарячий і неймовірний випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань, а тепер ще й Путін! Поваги! Перш ніж ми розпочнемо, не забувайте лишати нам лайк і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. А я вам, звісно, розкажу про те, як сьогодні вночі москалям знову було не до сну. У російській Твері був атакований військовий аеродром Мігалово. Мігало так, що прокинулись усі сусіди навкруги. В Росії поскаржились на чергову атаку дронів. Чергову. Та господи, в нас це щодня. На сніданок, обід та вечерю. То що вони собі думали, що ми не навчимося огризатися? О, у тебе рака пішла. Просто музика, слухала би слухала, але, звісно, тільки ту музику, яка лунає на території Запорєбрика. Але, як виявилося, росіяни деколи не брешуть. Знаю, ви не згодні з цим твердженням, бо росіяни завжди брешуть. Але, пам'ятаєте, як вони казали, що в них є зброя, аналогів нет? Так от, ми знайшли такі докази, що такої системи оборони, як в них, точно ні в кого немає. Це раніше вони збивали наші дрони та ракети своїми НПЗ, аеродромами, кораблями. Ну а тепер вони навчились їх збивати найбільш марними частинами свого тіла – головою. При зіткненні дрона із головою москаля мозок не постраждав. Сьогодні польоти були неудачні. Чуть-чуть дрон взбесився, напав на мене, блядь. Буває, ну і все пропало. Пропало все. Україна програє, Росія виграє. І так безкінечно, по зачарованому колу ми ходимо вже третій рік повномасштабної війни, коли слухаємо російську пропаганду. Що б ми не робили, куди б ми не зайшли, бо вдумайтесь, ми вперше з часів Другої світової війни, ми єдина армія світу, що зайшла на територію Росії. Але і навіть тут, у викладці російської пропаганди, ми все одно програємо. А от вони, взявши 3 кущі і кілька кілометрів випаленої землі, звісно, звісно, красавчики. Єдине поле битви, де Росія має здобутки та перемоги – це інформаційне поле. Окрім того, що вони своїх приспали, привчили до поразу, до того, що все це неважливо, ми зараз відіграємося, так чи інакше. Але і наших людей, на жаль, вони навчилися і на них впливати, переконуючи у тому самому. І я навіть не здивуюсь, коли Скабєєва буде буквально оргазмувати після втрати Криму і казати, що Путін так все і задумав. А українці будуть трошки засмучені, бо з Росії їм сказали, що тепер Україна із Кримом ну точно програє війну. Україна, яка якоби захватила аж 1100 квадратних кілометрів Курської області, на Западе быстро превратилась в аутсайдера. Как сообщает издание Wall Street Journal, на банковые не знают, как поступить с неприятной ситуацией в Курской области. Вполне реальным и закономерным итогом издание называет полный крах украинского контингента в российском приграничье, а также началом конца для всего киевского режима. Сам Зеленский уверяет, что операция в Курской области идет по плану.
Сотни единиц сожженной западной военной техники – лучшее тому, видимо, подтверждение. На этих картах прямое попадание баражирующего БПЛА «Ланцет» по украинскому Т-64. Всего за время Курской авантюры ВСУ потеряли уже более 80 танков, разбросанных по российским полям. Восполнять утраченную технику западные союзники Киева не спешат. Зато всегда поощряют обучение новобранцев, особенно если это происходит внутри Украины. Журналисты британского BBC побывали на секретном объекте в Черниговской области, где в усиленном режиме тренируется новая партия боевиков, которые, по задумке Зеленского, должны укрепить украинские бригады как раз в российском приграничье. По словам боевиков, которые только что вернулись из Курской области, Россия не клюнула на наживку от Сырского. Наоборот, Москва перебросила 1000 солдат с других участков линии фронта на Курск, удвоив силы на Покровском фронте. В мене тільки одне малюсеньке питання до Скабєєвої. Якщо все так погано, а чи не нагадає вона слова тритижневої? Тритижневої давнини, коли Валерій Герасимов казав, що все, українців на території Росії нету, враг подавлен і викинут. А тут, виявляється, все це продовжується, але, звісно, це крах для київського режиму. Знаєте, чим більше я їх слухаю, тим очевиднішим стає простий, такий простенький факт. Російська мова, як і Росія, російське суспільство – це мертва мова, мертве суспільство і мертва країна. Ну, не дарма ж українську мову нарешті рідною вважає 78% опитаних українців. Ну, а замість захисту ворожої в Україні законом вже зобов'язали поки тільки чиновників, але використовувати англійську мову в роботі органів державної та місцевої влади. Іншими словами, майбутнє в Україні і не тільки в нас – тісно пов'язане зі знанням англійської. Престижну професію, високий заробіток без англійської досягнути буде нереально. Особливо дітям та молоді у майбутньому. Але мову можна вивчати все життя і так і не заговорити. Або можна один раз спробувати міжнародну школу англійської мови All Right і заговорити не гірше англійців. Тут навчають дітей від 4 до 18 років. І на кожен вік свій підхід. Тут готують до іспитів і вступу до навчальних закладів як в Україні, так в Європі та Сполучених Штатах Америки. Цю школу обирають батьки з усіх куточків світу. А головне, особливо в наш непростий час, тут є онлайн-навчання, тобто графік викладання підлаштовується під індивідуальний графік та інтереси дитини. Але я рекомендую один раз спробувати, аніж 100 разів почути. Тим паче, що в міжнародній школі англійської мови All Right можна і треба пройти безкоштовний пробний урок. Записатися на нього можна за допомогою QR-коду, який ви просто зараз бачите на своїх екранах. Або в описі до відео ви знайдете посилання на пробний урок та промокод, який дає 10% знижку на всі пакети уроків при першій оплаті. Ну а тим часом росіяни буквально побігли гуглити, як англійською буде тривожно. Бо це якось дивно, коли пропаганда має усіх заспокоювати, говорити, що все під контролем, а замість того увесь ефір розривається повітряна тривога. Все прям як у нас. Але погодьтесь, що легендарні слова, що СВО йде по плану, а цілі спеціальної воєнної операції всі будуть досягнуті, особливо гарно лягають під звуки сирени. Коли ситуація використовується для того, чтобы разгонять панику. Вот это одна из задач ЦПСО, но вместе с тем, я думаю, что мы все будем детально отслеживать. Ну вот, кстати, звучит, я не знаю, слышно ли нашим и радиослушателям, и телезрителям, сирена ракетной опасности. И если вчера я радовался, что количество оповещений резко сократилось, значит, противник не имеет возможности бить по мирным населенным пунктам региона, то сейчас вот только за этот эфир уже третья сирена звучит. Враг пытается огрызаться. Дмитрий. Огрызаться, это мы, как говорится, еще даже не начинали. Ну а зараз я, судя за всего, взагалі залишусь без работы. Останній хліб у бідного блогера забирають самі ж москалі. Це що ж таке виходить, що вони мародерять навіть інформацію?
Коротше, у Скабєєвої, яка виграла вже всі битви, з'явився такий собі антагоніст, який розповідає, що Збройні Сили України ледь не доходять до самого Курська. І уж пробачте за форму мови, але із перемогами Росії все не так однозначно. Тобто виходить, що поки москалі вихваляються проходом в бік Покровська, вони щоденно втрачають свої власні території. Але вони вирішили айки Скарліт О'Хара. Не думати про це сьогодні, подумати про це завтра. Ну, саме тоді, коли ми, певно, будемо вже десь під Москвою. Якщо ви обратите увагу, ніяких трьох днях по викидуванню військ НАТО з території Курська нет. Ну, ми ж бачимо, що губернатор об'являє, що ще 10 сіл евакуйовані. Ну, слушайте, ну, якщо нет наступлення, зачем евакуювати сіла? Сіла врага, я маю на увазі. Курчатов закрит, спеціальним рішенням, віддільним, дополнительним, закривається. То есть там вводится особый осадный режим по своей сути. Помните, 41 год, Москва на осадном положении. Вот такой аналог, только мягкий. Это что означает? Это означает, что бои двигаются в сторону Курчатова, да? Ну это же понятно. И это особое положение, оно же от беспилотников, от обстрелов, от ракет не защищает. Оно защищает от диверсионной разведывательной группы. То есть это означает, что диверсионные разведывательные группы как минимум ожидаются в городе Курчатове. Как минимум. Понимаете? А чтобы туда попали диверсионные разведывательные группы, это значит, они там должны как-то оказаться. Значит, уже войска врага двигаются достаточно серьезно и эффективно, чтобы появилась такого рода вероятность. Просачивание через наши боевые порядки не пролет беспилотников, которые сбивают, это понятно, а именно просачивание наземных вооруженных отрядов врага. Так что это же анекдот, когда там говорят, что вспомните, что было после того, как первую недели две после вторжения в Курской области. Враг, официальная пропаганда, враг – это свидетельство, что враг подыхает, и это его последний как бы рывок из могилы. Но это же смешно, идиоты. Ну так же загрузили десятки мільйонів людей цим как бы підходом, да? Що ж це, браття та сестри, виходить, що на українських фронтах таких прямосяжних, зрозумілих, великих перемог у російської армії немає. Так, нашим військам надзвичайно складно, неймовірно складно. Але будьмо реалістами, вони нічого ще не захопили. І все під великим знаком питання. На території Росії в них теж великі проблеми. Там знаходиться чужа армія. І тепер російська справді стала другою армією, але на території Росії. Єдине, що тішить нині москалів, це, звісно ж, кадри, як Русіня данбіт Україну. Палаючий Київ у вогні, розбиті центри прийняття рішень. Але, на щастя для нас, і цих кадрів просто немає. Москалі зі шкіри пнуться. Ракети модифікують, вже навіть вчора С-400 по Києву кидали. Жопу рвуть, а результату нуль. Воля українського государства. Это безчеловечная система. Это те же самые немецкие фашисты. Вообще просто один в один. И мы, и наши дети их воспринимаем и должны воспринимать как смертельных врагов, подлежащих уничтожению. Ну и к слову, в рамках, если хотите, групповой психотерапии продолжается массированный ракетный удар. По Украине бьют и бьют и бьют русские ракеты, все взрывается, все дымится. И это прекрасно. Это отличное начало новой недели. И это правильное начало новой недели для Украины и для жителей Украины. Именно так в идеале каждая неделя для них должна начинаться и заканчиваться. Так дымился, так взрывался вчера Киев, я чуть ли добралась до работы, никак не могла в тумане найти, куда же ехать. До речі, саме про палаючий Київ. Пармезан Рамзан Дон Кадиров, сутулий пес Путіна, який все ніяк, чорт забирай, не здохне, тут давічі повідав про свої власні вологі мрії. По-перше, каже, хоче померти, по-друге, хоче Київ. Ну і, звісно ж, і сперше ми, залюбки, йому допоможемо, а про друге і говорити нічого. В них вже було 3 дні і, сорі, але вони їх просрали. А хуй мечтаю, сами мечтаю, да он, дюнян же аяк чекаем, да он, и че же, вот мечтаю, да он, поэм аргады, сам сей устаз га, да он,
А ви помітили, що суттєвої різниці немає, чи Рамзан Дунканіров говорить російською, чи говорить чеченською, все одно ні черта не ясно. Але зараз, тільки зараз, друзі, буде відео, що у вас від сміху пупок розв'яжеться, тож приготуйтесь і тримайте живіт обома руками. Адже виявляється, що наш додаток «Дія» – це не те, що здається на перший погляд. Це не цифрові документи та безліч державних сервісів. Це величезний онлайн-каталог чорної трансплантології. А? От який він, Ілон Маск. І я, чесно кажучи, після усіх от таких подібних історій, єдине, що хочу у москалів запитати, це «Що на Бога ви курите? Де це взяти?» И сейчас вот цифровизация, она продолжается. И в это приложение «Общая ДИА», а там дальше есть разветвление этого приложения, вводится информация в том числе о состоянии здоровья, анализ и так далее. Ну, то есть сейчас, я так понимаю, что когда какому-нибудь богатому дяде на Западе необходима почка, печень или сердце, особой проблемы нет найти подходящего донора с подходящими параметрами состояния здоровья. Ну, а дальше этот донор, его могут... Я, кстати, однажды сталкивался с историей, когда человека схватили ТЦКшники, вот, ему... Он прошел ВЛК, как все, спрашивали, на здоровье жалуешься, не жалуешься, и его отвезли в Турцию. В Турцию, правда, уже проверили здоровье по-настоящему, оказалось, что он никуда не годится, его просто пинками выгнали, сказали, что не подходишь. Ну, так вот его ТЦКшники вывезли за границу. А с какой целью? С какой целью? Органы, пересадка органов. Ну, он оказался не такой здоровый, как они рассчитывали. В этом смысле повезло? В этом смысле повезло, да. То есть, но вот, вот вам, пожалуйста, приложение ДИА, вот 100, допустим, потенциальных доноров, вот 10 из них даются распоряжение ТЦК, они этих людей приняли, даже не понимая, зачем они их приняли. Эти люди записываются в особую команду, а дальше эти люди разбираются на запчасти. Ну, кстати, вот... Все дуже просто. Мене з дитинства вчили. Не міряй людей по собі. Якщо вони думають, що русські тупиє, що всі їхні населення, що воно зазимбоване і можна це схавати, то вони чогось вирішили, що це можна застосовувати і до нас. А в нас, окрім сльоз сміху, нічого ці слова не викликають. Ну і в нас, друзі, направду, із вами великі проблеми із москалями. І ще більші, аніж здавалося на самому початку. Ці опориці буквально народжені для смерті. Тобто для них померти – це не справа якогось вибору, це їхнє покликання. І лякують вони свої недуги, тобто психологічні хвороби, уявіть собі, у труні. Ну, який ще Діснейленд можна було б уявити за парєбріком? Это Самара. Здесь люди, которые хотят докопаться до своих проблем, но при этом не доверяют лекарствам, готовы сами лечь в землю. Авторский метод Екатерины Костылевой ее пациенты уже прозвали гроботерапией. Ольга – простой бухгалтер и просит не показывать ее лицо. Ни родным, ни на работе она не рассказала. Ни о своих проблемах, ни о том, что для их решения она собирается живьем лечь в гроб. Я хочу прочувствовать вот это, чтобы понять, найти другой какой-то смысл в жизни. Ну как, удобно устроились? Да, достаточно удобно. Тесно. Затекает, болит спина, но это меня об этом предупреждали. Это часть терапии. Дышать есть чем. Сейчас крышку гроба забьют гвоздями. Оля, вы готовы? Да, я готова. В полной тишине звук молотка звучит особенно зловеще. Когда начали забивать гвозди, появился страх, ужас. Это очень неприятно. Если вы чувствуете, что ситуация безнадежна и хотите прибегнуть к альтернативным методам, например, лечь в гроб, то это ваш выбор. Я бы настоятельно порекомендовала подумать о рисках, потому что это может стать очередным травмирующим опытом, и придется разбираться еще и с этим, и лечиться от этого. Сеанс гроботерапии длится всего 15 минут, но Ольге этого вполне хватило, чтобы понять, кажется, главное. Нет выхода только из гроба, остальные все ситуации нерешаемы. В жизни. Конечно. Єдине, що від себе ми можемо побажати, це те, щоб саме такою
антипсихологічною роботою над собою займалися всі, геть усі росіяни. Тільки в буквальному сенсі, а не тимчасово. Хай вони будуть лежати в труні, в землі і в чорних пакетах. Тільки так ми отримаємо шанс на мирне і спокійне життя. Якщо ви погоджуєтесь, друзі, то не забувайте лишати нам лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. І, звісно, ми чекаємо всі ваші коментарі. Ну, а неймовірна кількість корисної важливої інформації ви завжди знайдете в описі до нашого відео. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!